Це пошуковець роботи Анастасія Атаманюк. Минулого року здобула освіту економіста. Сьогодні вдруге прийшла до центру зайнятості, щоб тут їй допомогли знайти роботу бухгалтера. У січні дівчина вперше зверталася до працівників служби зайнятості. Оскільки тоді відразу не знайшли для неї робочого місця, вона підписала індивідуальний план з кар'єрним радником. Намагалися мені пару вакансій підібрати, проте не всюди хочуть брати без досвіду роботи. Шукаємо далі. Тут зі мною підписали індивідуальний план. Я маю зв'язуватися з роботодавцями, питати, чи є вільні вакансії, чи можуть мене прийняти. І потім, якщо мене приймають або можуть прийняти, я сюди приходжу, їм це розказую і мене просто туди направляють і все. Допомагає Анастасія Атаманюк знайти робоче місце Світлана Зборовська, фахівець обласного центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника. Анастасія Василівна, я вам запропоную сьогодні семінар з техніки пошуку роботи, як пошукати, щоб ви підвищили, можливо, знали, де шукати саме роботу, які є джерела в нас, можливо, засоби масової інформації. Наступну зустріч Світлана Зборовська призначила Анастасії на 28 лютого і записала це в індивідуальний план. Після консультації дівчина відвідала семінар, який їй запропонувала кар'єрний радник. Знайомі, всі друзі, родичі і колеги, і так далі, це нас одне джерело. Біржа труда. Наталя Старик, фахівець Тернопільського міськрайонного центру зайнятості, виконує функції кар'єрного радника. Каже, пошук роботи за допомогою кар'єрних радників ефективний, бо ці фахівці детально дізнаються все про освіту, професійний досвід пошуковця роботи, особисті якості, час, який він може приділити праці відповідно до його життєвих обставин. До нас приходять люди, скажімо, які особи з інвалідністю, які мають проблеми в житті, мамочки, як ми говоримо на них, тобто які мають дітей малолітніх, для них це теж є якісь особливі потреби, які ми визначаємо, і відповідно згідно законодавства, і відповідно їхніх вимог. Індивідуальний план, за яким працюють пошуковець роботи і кар'єрний радник, підписують вони обоє. Це документ, яким вони затверджують співпрацю, каже заступник начальника відділу сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Наталя Стахів. За її словами, усіх працівників служби, які були раніше консультантами безробітних, поділять на реєстраторів і кар'єрних радників. Реєстратори – це особи, які будуть першочергово зустрічати людину і працювати. Вони будуть реєструвати, фіксувати всі дані, і якщо людині підбереться робота, будуть давати направлення на роботу. Якщо ж особа повернеться, не працевлаштується, далі вже з кожним безробітним буде працювати кар'єрний радник. Послуги кар'єрного радника, каже Наталя Стахів, безкоштовні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.